події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Міськрада Маріуполя звільнена від сепаратистів, а в Артемівську сепаратисти намагалися захопити склади зі зброєю. Внаслідок зіткнень є постраждалі. 17 мільярдів доларів рекомендує надати Україні місія МВФ у рамках стабілізаційного кредиту. Рішення ухвалять 30 квітня. Всі 23 кандидати у президенти України погодилися на участь в теледебатах. Хто з ким і коли дискутуватиме, визначать найближчим часом. Українські військові відбили атаку на склади зброї в Артемівську. Напередодні вночі екстремісти, озброєні автоматами та гранатометами, штурмом хотіли захопити приміщення і заволодіти зброєю. Деталі розкаже Артем Глєбов. Артеме, привіт. Як відбувався штурм і чи є постраждалі? Привіт, Аню. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», уночі на Донеччині сталося чергове бойове зіткнення військової частини в Артемівську. Про це у своїй сторінці у Фейсбук пише Дмитро Тимчук. Кілька десятків екстремістів, маючи в руках автоматичну зброю та гранатомети, хотіли заволодіти українською зброєю. Та нашим військовим вдалося дати відсіч. Нападникам ті відчули озброєний опір і втекли геть. За даними Тимчука, у сутичці є постраждалі. Утім, скільки та якої тяжкості поранення на цю годину інформації ще не маємо. Згодом голова МВС Арсен Аваков повідомив, на військову частину напало близько 70 осіб на чолі з російським військовим. Сьогодні вранці внутрішні війська України звільнили будівлю міськради Маріуполя від загарбників, які утримували її з 13 квітня. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. МВС налагоджує процес нормального функціонування. Зараз вибухотехніки перевіряють будівлю. Міськрада береться під охорону, зауважив Аваков. Тим часом представники організації «Донецька Народна Республіка» повідомили в одній із соціальних мереж, що далі, цитую, міськраду захоплювали жорстоко, застосовували зброю, є поранені. Нині у приміщенні забарикадувались невідомі. Як повідомляють в організації, загарбники втратили будівлю міськради за схемою Одеси та Дніпропетровська. Нібито в їхні ряди були введені люди, які оголосили себе лідерами, а потім здалися. Під час звільнення Маріупольської міськради, за попередньою інформацією, постраждали 5 людей. За цим фактом відкриті кримінальні провадження за статтею про умисне легке тілесне ушкодження. За інформацією тамтешніх інтернет-видань, нині в будівлі мерії проходять переговори між представниками влади, міліції та Донецької Народної Республіки. Запоріжжя. Там вимагали відставки генерала, якого пов'язують із чистками місцевого Майдану. Народна рада підкетувала головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Запорізькій області. Активісти вимагали від начальника Олексія Лепського піти у відставку. Активісти стверджують, що є докази участі підрозділів у зачистці Запорізького Майдану 26 січня. І не тільки під час зачистки, і не тільки ті факти, коли був розгон Майдана. Є другі факти, які на сьогоднішній день вже знаходять своє підтвердження. Цим займається, на жаль, прокуратура, сьогодні йде до судового розслідування. Це пов'язано з корупцією? Це пов'язано з корупцією, це пов'язано з тими неправовими діями і неправовими всіми рішеннями, які приймалися безпосередньо Лепським. Вимагаємо негайно подати відставку і зняття з себе повноважень. Вашу посаду. У випадку нехтування та невиконання рішення Народної ради представників Майдану, самооборона, правий сектор, Народна рада будуть пікетувати апарат головного управління. Ми прийняли це рішення, обратились непосередньо в три адреси. В даному випадку річ йде міністру оборони, голові непосередньо начальнику Бойка і господину Баранову. В Янському невідомі обстріляли мобільну групу терористів. Про це повідомили бойовики самооборони Слов'янська. Вони зазначають, 3 години тому у напрямку Слов'яно-Югірська у лісосмузі по сепаратистам відкрили вогонь. За їхніми словами, одна людина отримала поранення, ще одна вбита. Терористи кажуть, нині представники самооборони прочісують лісосмугу в пошуках нападників. Утім, офіційної інформації поки немає. І наостанок, у Донецьку автомобілісти влаштували пробіг за єдність України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив активіст Віталій Уманець. За його словами, в акції взяло участь 20 машин. Він написав, справжніх патріотів не злякала навіть злива. Дуже активно нам сигналили зустрічні машини. На цю годину у мене все. Аню. Дякую, це був Артем Глєбов, який стежить за подіями у регіонах.
Слов'янські бойовики планують обміняти полоненого американського журналіста Саймона Островське на свого арештованого лідера Павла Губарєва. Нагадаю, Губарєв відомий як самопроголошений губернатор Донецька і лідер народного ополчення Донбасу. Про наміри обміняти заручників на затриманих сепаратистів розповів самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. Крім того, він пригрозив, що якщо його із прибічниками атакують, жоден із заручників не залишиться в живих. Нині, за даними місцевих медіа, у руках бойовиків знаходяться 16 людей. Нагадаю, Саймона Островські сепаратисти захопили у понеділок. Вчора Пономарьов заявив, що американець разом з іншими журналістами нібито насправді чинив провокації і був інформатором правого сектора. Він у нас знаходиться. В камері предварительного задержання. А? Ну, чтобы он не давал провокационных комментариев, чтобы он не вел разведдеятельность на нашей территории. $17 мільярдів – таку суму рекомендує надати Україні місія Міжнародного валютного фонду у рамках стабілізаційного кредиту, повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на свої джерела в МВФ. Питання про надання допомоги нашій державі, за даними агентства, буде розглянуто на засіданні Ради фонду 30 квітня. Напередодні про те, що до кінця місяця МВФ має прийняти рішення щодо кредиту України, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Раніше в уряді та Нацбанку неодноразово наголошували, що гроші від МВФ допоможуть стабілізувати курс гривні. Сьогодні на міжбанківському валютному ринку України долар купують по 11,45, а продають по 11,65 гривень за один зелений. Усі 23 кандидати у президенти України погодилися на участь у теледебатах на Першому національному. Така активність кандидатів навіть змусила модераторів проєкту змінити запланований графік трансляції. Спочатку планували проводити ефіри по суботах та неділях. Але тепер, щоб забезпечити кожному можливість виступити, вирішили транслювати дебати протягом 2 тижнів, починаючи з 10 травня. Найближчим часом в прямому ефірі Першого національного проведуть жеребкування і визначать, кому з ким і коли доведеться дискутувати. Модератором дебатів буде генеральний директор національної телекомпанії Зураб Аласанія. За даними соціологічних досліджень, фаворит перегонів Петро Порошенко, його підтримує майже третина виборців. Юлії Тимошенко поки 9,5%, Сергія Тігіпка – близько 5%, Михайла Добкіна – трохи більше 4%, а Петра Симоненка – 4%. Це результати опитування, проведеного спільно компаніями «Социск», «Міс», «Рейтинг» та «Центр Разумкова». Утім, соціологи уточнюють, що через окупацію не змогли опитати кримчан. Але при цьому майже третина громадян ще не визначилися із кандидатом, голосували б проти всіх або взагалі не перейшли б на вибори. Якщо ж враховувати голоси лише тих, хто вже визначився, то Петро Порошенко набирає понад 48%, його найближча суперниця Юлія Тимошенко – 14%. Тому соціологи кажуть, що якщо Порошенку вдасться наростити підтримку та взяти понад 50% голосів, тоді вибори можуть відбутися і в один тур. Навіть якщо застосовувати об'єднання регіонів більш широкі, макрорегіони, тобто центр, схід, південь, захід, то Петро Порошенко є переможцем навіть на сході. Він навіть там переграє на 4,5% Михайла Добкіна. Утім, попри високі рейтинги, святкувати перемогу Петру Порошенку поки зарано, попереджують соціологи. Другий тур виборів, скоріше за все, так і відбудеться. Адже надто багато виборців ще не визначилися із кандидатом. І більшість із них на сході. Дослідження показують, ледь наполовина жителів Донеччини та Луганщини все ще не побачили свого кандидата. І якщо хтось із політиків зможе переконати їх голосувати за себе, значно збільшить власний рейтинг. Утім, аби випередити Петра Порошенка у другому турі, потрібно дуже постаратися, кажуть соціологи. Адже наразі він перемагає усіх своїх конкурентів із великим відривом.
У другому турі Юлії Тимошенко пророкують 12,5%, Сергію Тігіпку – 13,5%, а Михайлу Добкіну – близько 11%. Найімовірніший розподіл голосів тих, хто зараз не визначився, вони, скажімо, більшість з них не підуть на вибори. А другий варіант, якщо є якісь, скажімо, соціально непопулярні в регіоні кандидати, то голосує за от таких непопулярних, ну, вперше за все, в регіоні кандидатів. Частина людей може з тих, хто не визначився, проголосувати за лідера. І зростає підтримка єдності України та європейського вибору, констатують соціологи. Навіть серед жителів Донбасу, бажаючих приєднатися до Росії, не більше 15%. При цьому понад 70% українців хочуть жити в унітарній країні. Висока підтримка федералізації лише на Донеччині та Луганщині – понад 55%. Ввести російську як другу державну мову хоче трохи менше третини виборців, при цьому ще третина готова надати російській більші права в окремих регіонах. На умовному референдумі вступ до Євросоюзу підтримали б понад 53% виборців. А ось противників вступу України до НАТО поки більше, ніж прихильників – 41% проти 33%. Але при цьому постійно падає відсоток українців, які симпатизують Росії. Нові санкції наближаються. Про це російського колегу попередив американський президент Барак Обама. Він певен, що Росія досі не виконує Женевські домовленості, а тільки винуватить інших. Москва таки не вплинула на проросійських бойовиків на сході України. Вони й досі чинять там безчинства. Якщо це триватиме і надалі, то Вашингтон готує нову хвилю економічного тиску проти Кремля. За словами Обами, рахунок іде вже не на тижні, а на дні. Крім того, США планують заручитися в цьому підтримкою союзників. Ми готові до можливого впровадження додаткових санкцій. Щодо цього є багато технічних питань. Завжди є ймовірність, що Росія завтра чи післязавтра змінить курс і використає інший підхід. Росія ж і надалі сипле звинуваченнями. Тепер закидають Заходу безпосередню організацію перевороту в Україні. Такі недипломатичні заяви зробив глава російського МЗС Сергій Лавров. Мовляв, ЄС і США спробували здійснити чергову кольорову революцію. Лавров запевняє, що Захід нахабно використовує Україну у своїх геополітичній грі. А звинувачення у тому, що Росія дестабілізувала ситуацію в Європі, не варті і паперу, на якому написані, заявив Лавров. Сьогодні київські активісти через суд продовжують боротьбу проти незаконного будівництва на території гостинного двору. Судді розглядатимуть апеляцію громадського діяча Ігоря Луценко на попереднє рішення суду відмовити у вимозі повернути архітектурну пам'ятку у власність столиці. Нагадаємо, 2 роки тому гостинний двір почала перебудовувати на торгівельний центр компанія «Укрреставрація», яка наближена до сім'ї колишнього президента Віктора Януковича. Українським законодавством реконструкція пам'яток заборонена. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14:00. Вдалого дня!